Тому що коли ви виходите раз на раз підрозділ на підрозділ, там якраз вирішують скіли. Тобі буде погано, ти трошки потеряєшся, але потім все буде нормально. Всі хочуть бути розвідником та снайпером, але ніхто не хоче бігати трошку за 11 хвилин. Гренка, скажи, що тобі ніколи в житті не було страшно. Скажи мамі, що ти їдеш в Польщу, як я. Все, я... Їдь в Маріуполь. Чи є в полку затяги? Є. Сурі, сур! Хочеш піти? Іди. Так, назад! А якщо в мене поганий зір, мене візьмуть разом, а я зможу бути снайпером, а я... Так. А які нормативи в розвідку? В Азов всі приходять просто, щоб бути марксменами і розвідчиками, да, навірно. Да. В мене слабенька фізо, що мені робити? Да, дуже качатися? Дуже багато питань, взагалі, якихось абстрактних. Відповідь буде очевидна, приходь, пробуй, і в тебе все вийде. Фізо — це база. НАТО. Це база для будь-яких дисциплін. Для медицини, для тактики, для загальної військової підготовки. Всі хочуть бути розвідником та снайпером, але ніхто не хоче бігати трьошку за 11 хвилин. Є чітко прописані нормативи — це підтягування, біг, рез, відтискання, піднімання ног до... Хто не вміє підтягуватись і важить більше 100 кілограмів, є комплекс вільних вправ, чік. Ми його називаємо комплекс жирних вправ. Фізо потрібно всьому, особливо біг. Бігати від артилерії. Да, але навіть якщо у вас погане фізо, приходьте в АЗО, ми його вам підтягнемо. Польща. Польща? Клубніка. Я думаю, слабкою людину роблять її думки, а все інше це вже якраз на наслідки думок. Осколки 152-мм артилерії ствольної. По факту тільки думки, ну а що може зробити людину слабкою? Він по факту. Тупо мислі, і потім ти сам заганяєшся. Типу, та ще або да, нав'язали там якісь колеги, друзі і так далі, і ти... навколо себе зібрав ці всі думки і сам себе починаєш. Ну, це обставини, так. Да. Да. Це, типу, в якому ти знаходишся оточенні середовищі, і людина від цього залежить. І залежать її думки, а думки вже провокують всі дії, які він робить. І дії або бездіяльність роблять його слабким. Бистріше! Бистріше! Ще повзи! Давай! Якщо важко, то це, як нам сказали інструктора, розум тебе обманює. Я питаю, ви втомили? Ні! Я коли проходив сержантський курс, кожен вечір я підходив до свого побратима, казав, все, я завтра, коротше, в колокол стучу і злітаю з курсу, бо я вже не можу. А він каже, да ні, давай до вечора як дитянем, і там, ну, там буде видно. А там, якщо вдвох постучимо. І ми кожен день так казали, там вже до кінця курсу неділі залишається, ми такі, ну ладно, пройдемо цей курс. Я не міг, я прям ригав, мені було дуже важко, я ніколи там спортом не займався. У мене були слабкі параметри по фізо, слабкі по всьому, а тут такі обставини, що треба. І... Я хочу, але не можу. Да. І він постійно мені казав, все, давай завтра, коротше. Якщо що, там постукуємо. І так і не постукував. Так і пройшов успішно сержантський. Всю. Пройди всю підготовку, іди назад. Командир визначає, чи готовий ти до виконання поставлених завдань. Потрібно пройти БКБП, це мінімум. Після проходження БКБП ти продовжуєш навчання у себе в підрозділі.
Ну, а там ти вже все отримуєш. Ну, типу, маєте розуміти, що в нас ніколи не кинуть бійця, який не готовий до бойових дій, в бойові дії. Спочатку його всього навчать, провірять, чи він психологічно готовий. І якщо він буде задовольняти свого командира як боєць, тоді він тільки відправиться на якесь завдання. Якщо солдат, ну, військовослужбовець буде задовольняти норми, нормативи бойової готовності для свого підрозділу, тоді командир відправить його на бойове завдання. Ще три. Раз, два, три. Ні! Чи варто мені йти, якщо в мене грижа, коліна болять, ну тут, типа... Я би показав, але у мене остались би. Слабкий шукає виправдання, а сильний шукає можливості. Так. Такі люди просто пишуть в інстаграмі, там, в прес-службу, ще кудись. Просто пишуть такі тупі питання, в нього може ні ближче не бути, і там нічого і не бути. Просто він щось собі на квартиру думав. І йому там чекає, що йому хтось каже ні. Але справа в тому, що зараз вже йде повномасштабна війна і гинуть люди там 18-річні, отримують травми, цивільні, а якийсь тип питає, в мене там, блін, тромб прямої кишки, чи можна мені не йти в армію, а просто донатити там 100 гривень. Ні. Якщо насправді є проблеми зі здоров'ям, то це може бути проблемою, тому що, як показав досвід, все одно в якийсь момент всі стають піхотинцями. Тут всі чотири людини в свій час отримали поранення. Да. Ну, типу, просто я, наприклад, як самий молодий, можу сказати там за 18-річних хлопців, які досі там не розуміють, там думають, що от такі як Хорус, як Масло, як Денис будуть воювати, а ми там можемо поки вчитись і так далі. Я скажу, що ця війна торкнеться кожного, вона вже майже всіх торкнулася. І потрібно брати, якщо сказати, яйця в кулак і готуватися хоча б. А ще краще вже приєднуватися до наших лав і до інших частин Збройних сил України. Волю в кулак і сили в зброю. Так. Да. Вперед. У нас ось хлопець на цьому КМБ. По вигляду, ну такий взагалі, я б не сказав, що він там здасть ВІЗО, він його й не здав, але всі психологічні моменти, нашу давку і по навчанню він показує на найвищому рівні. Тобто він старається, він хоче бути в підрозділі, носити однострій. І я надіюся, і він сказав, мені пообіцяв, що прийде час, і він здасть ВІЗО і все. Тобто, якщо він хоче бути посеред, ну, серед найкращих, він зробив все, щоб ним стати. Коротше, мене коли народили, мені зразу сказали, як я себе поведу в першому бою. Такі, бро, ну, типу, тобі буде погано, ти трошки потеряєшся, але потім все буде нормально. Я в своєму першому бою розтерявся. Я теж, я теж. Причому я скажу так, що я в кожному першому бою терявся, думаю, що, ну, ти адаптуєшся до тих умов або не адаптуєшся, в яких ти знаходишся. Ну, я би так казав. Я думаю, просто не треба думати, от як я прям себе поведу. Тебе навчають, ти проходиш злагоджено. Ти є в підрозділі, де поруч з тобою є також твій побратим. І саме головне – це не думати, от як ти там можеш підставити. А коли вже починається бій, ти маєш чітко виконувати свою сугубо роль, робити свою роботу і при цьому комунікувати якраз своєму підрозділі і бачити своїх товаришів, і просто не заганятися. А там уже, коли почнеться стрільба, почнеться вже бій, там уже ти, в принципі, думати сильно про це не будеш. Ти будеш чітко виконувати своє завдання. Є інструктора, є сержанти, вони навчають стандартним якимось процедурам, стандартним діям. Ви пропрацьовуєте це на звагодженнях, на тренуваннях кожен день. І потрібно просто, як Гренко сказав, їжте кашу, слухайте маму, любіть Україну. Їжте кашу, слухайте інструкторів, робіть, що кажуть командири. Да. Слухайте чітко командирів. Це дуже важливо теж. І кашу. Їсти кашу. Кашу. І шапку треба носити. Я в свій перший бой, я прям
Меня аж прям прорыгало. Я маленький. Да у меня такие большие глаза были. У нас первый контактный, это было так 20 метров в лесу, тупо нас разродился секрет. Добрый день. Добрый день. Я просто лежал и тупо дивлюсь, ему блядь, ветку. Ну, тупо так, така вообще плотня, бы это было, там вообще не 19 было. Вот и все. Что ты? Ну, интересно. И снялись отрывно от противника. А мы ехали на машине, и нас с посадки начали, по-моему, с 3 пулеметов. Даже с 2-стволки, как оказалось, тоже начали лупашить. Я выпал с течика, практически на ходу, упал в кювет, там порыгал, а потом мне сказали, что делать. Ну, у меня просто это... На тебе 120-ку. Убегаешь, на тебе еще 120-ку. На тебе еще 120-ку. И вот у меня вот так происходило. Просто маешь чітко робить то, що тобі кажуть. І все. Навички відпрацьовуються до автоматизму. Якщо в тебе є ці навички, навіть ти, ну, в будь-якому випадку, більшість людей там в перший свій бій, не перший свій бій, трошки розгублюються, але ці навички в перспективі дають тобі можливість трошки зібратися з думками і почати робити те, що ти маєш робити. Першочергово кожен військовослужбовець – це піхотинець, це база. Все інше є така штука, яка називається кадрова політика, але якщо людина якось виділяється своїми якостями, там, ну, наприклад, там дуже влучно стріляє і в нього є певні навички, характерні для там, марксмена майбутнього, і командир може дати йому можливість розвиватися в цьому напрямку, це не проблема. О, тобто йде певний селекшн по розумовому рівню, по фізичному рівню, по навикам. От, наприклад, якщо людина все життя була водієм, то було б доцільно, якщо в нього є бажання дійсно справжні навики, то щоб його використати, то чисто, наприклад, водієм, механіком бойової машини. От. В принципі, да, це можливо. Це лише буде залежати виключно від людей і командирів підрозділу, який буде. Ні, можеш не вчитись. Якщо в тебе перший бій буде там в 20 метрах, можеш насипати в ту сторону. Це я знаю чому. Ця людина, вона теоретик, вона щось почула, почитала коментарі, як общепіхотний бій насипанням в ту сторону. І вона взяла хибне для себе бачення ведення бойових дій, коли всі просто стріляють кудись. Але при цьому ніхто не говорить про прямі контактні бої, де ти виходиш просто там на піхоту, на піхоту, на малих відстанях, на середніх відстанях, де ти ведеш дійсно вогонь. І якраз тут вирішує фактор влучної і точної стрільби і злагодження підрозділу. Тому що коли ви виходите раз на раз підрозділ на підрозділ, там якраз вирішують скіли. І якщо ти просто хочеш вмерти просто, тому що ти колись не навчився стріляти, то, звісно, не вчись стріляти. Ну просто артилерія може по столу насипати напрямку в небо. От, і авіація може просто стріляти. Ну ви будете перепахувати поле. Піхота і ти особисто, якщо ну, ти не бачиш резону вчитися точно стріляти, просто будете насипати в тому напрямку. А з тої сторони противник буде вас відстрілювати дуже чітко і злагоджено. Коротше, ти зможеш насипати в тому напрямку, поки противник не підійде там на 50 метрів. Та навіть він може вас із 500, в принципі, гібати, тому що він вміє стріляти. О, точно. А ти, в принципі, тобі не цікаво. Да, ти не вмієш, так. Ну, вогнева підготовка в армії, в військових підрозділах, я вважаю, що це зайве. Пацани на фоні насипають. Насипають в ту сторону, просто там не мішень, там взагалі нічого нема, пусте поле, вони просто по направленню ствола. Перевіряють, що зброя працює. Так, да, просто в ту сторону. І ще друга проблема – це те, що не можуть правильно, нормально, методологічно, взагалі в військах, просто глобально беремо, да, правильно зацікавити людей точно стріляти. Всі стріляють просто. От, а треба вчитися стріляти правильно і точно. От, тому що це важче. От, і тому просто так стріляють аби. Курс стрільби, який прописаний у нас, створений для того, щоб військовослужбовець по проходженню цього курсу стрільб вмів ефективно використовувати свою зброю в будь-яких умовах, за будь-якої погоди, за будь-якого часу доби,
і ефективно вражати ворога на всю ефективну відстань роботи з цієї зброї. Потім буде три. Пам! Довели! Пам! Довели контроль! Пам! Запобіжник! А, до речі, цей тіп, раптор, який туди, ну, попав, знамените це відео, да, де він там тіп... Хижак. Чи хижак? Хижак, про... да. Да. Автомат, автомат, автомат! А він стрінасував в ту сторону, прям в ту сторону, де був тіп, прям прицільно в ту сторону. Так. Наступне. Та ні, в цьому взагалі проблем немає. Ми з платформи АК перейшли зараз на аероплатформу. Нічого в цьому складного немає. Трішечки підключити мозок, підтренувати механіку дії і все. Твоя думка як інструктора? Да. Ну, якщо у вас арка, то я думаю, ви взагалі, в принципі, різниці як такої критичної не відчуєте, просто буде ергономіка трішки інша. Але у вас вже буде якби бойова армійська зброя. Тому чи зможеш ти легко перейти, да, ти зможеш. Навіть якщо й буде АК. Люба зброя, ну, стрілецька — це зброя. І якщо тобі є первинні навики, то тобі навчиться що з Аскаром, що з М-серією, то есть АР, або з АК, або, не знаю, що там страшно, ФНФАЛ, ТАВОР, ну, взагалі немає проблем. Навички володіння АК не впливають на вміння працювати зі 110-го мінометом. Про це питання було. А чи зможу я звикнути до 2С1? Чи, да, якщо в мене аерплатформи, зброя? Так, зможеш. Трошки там сильно. Чи достатньо, щоб відбитися від воєнкомату? Щоб здійснювати висадку повітряним десантом в Крим? Напевно, ні. Чи достатньо цього, щоб бити в картонну мішень? Влучно стріляти в мішені? Напевно, так. Ну, бій — це не тільки стрільба, це не тільки стрілецька зброя, це великий шматок планування, розвідки, логістики, забезпечення там, і так далі, і тому подібне. Це не тільки стрільба, це медицина, це там артилерісти працюють по своїй справі, там механіки водії там баранку крутять. Але, ну, стріляти в тирі — це гуд. Це краще, ніж не стріляти в тирі. Так. Особливо, якщо ти це робиш правильно. Можна сказати, якщо людина каже, я вже ходжу рік займатися в тир. Я сумніваюся, що він цілий рік там стріляв. Він може ходив там раз в неділю або раз в дві неділі. Відповідно, рахуємо кількість годин, скільки вистрілів боєприпасів, виходить не так і багато. Стрілецька підготовка — це лише один із напрямків підготовки бійця. І, відповідно, ти просто прокачуєш стрілецький скіл, і якщо він в тебе є, то це чудово. Але він не робить з тебе прямо спешл. Він допоможе. Я хочу, але не можу. Хочеш піти? Іди. Що ти хочеш? А ти філософ. Ну, то чого просто не піти? Ну, я не знаю. Що, не вистачає сміливості? Ну... Гренка, скажи, що тобі ніколи в житті не було страшно. Та, взагалі-то, на самом деле, кожен боїться страшно. Тобто, хто не боїться, той дурак або просто шукає смерті. Та типу. Я темряви боюсь. Да, просто треба переборювати себе і все. От хочеш, іди там, скажи мамі, що ти йдеш в Польщу, як я. Все, я... Їдь в Маріуполь. Головне завжди бути чесним самим собою. Якщо ти просто боїшся, то просто скажи собі, от ні, я... Не рождений для війни, да, і все, і забудуть цю ідею. Рано чи пізно все рівно призвуть. Да, але якщо, ну, ти вже дійсно налаштувався, якщо ти дійсно знаєш якісь друзі, які там служать, ти знаєш всі деталі, і просто прийми рішення ключове. Тому що якщо не, ти його не приймеш, можливо, в майбутньому, можливо, за тебе його приймуть. І тут, в принципі, рішення без рішення. Воно все рівно для більшості вже буде прийнято. У мене є інструкція. Дзвониш в РВК, кажеш, що є доброволець, даєш адрес, адресу, ну і все. Ти далі будеш боятися, бо тебе просто призивають. Да, або ходити частіше по якихось місцях, там є в Телеграмі канали, там Київінфо, де роздають повістки.
Просто наберись сміливості, підійди, скажи, дай сюди. Мотивація і бажання, напевно. Тому що до мого приходу в Азов, в мене там не було ні навичок, нічого. Тільки ні бажання, ні мотивація. Бажання і мотивація тільки була, тому що там мені було 17,5 років, і все, що я стріляв, це на вишколах там і все. А вже прийшов сюди, в мене була огромна мотивація, бажання служити саме в Азові, і мене всього тут навчили. Без мотивації і бажання не буде навичок. Да. З навичками і з чим ще? Що, досвідом? Да. Досвід, да. З навичками і досвідом без мотивації вони нічого не значать. Відповідно, первинно це мотивація і бажання, вони породжують навички і скіли. Я теж хотів сказати, що це комплексно. Це... Бо зараз люди, які шукають собі виправдання, знайдуть собі виправдання тим, що нефіга мені навчатися, якщо в мене є мотивація і бажання. І все. І прийдуть такі, чуєш, маса, що ти мені тут... Наші мені прицільне. Якщо я в бою буду насипати в бік ворога. Я мотивований, я буду в ту сторону. Я хижак. А маєте грамоту підходити до цього? Чи є в полку затяги? Кстати, є. На турі. Є. Просто... я... У нас не можна ходити без головного убора. Вот, сидіти можна. Не можна ходити без головного убора. На КМБ заборонено пересуватися пішки. І по одному. І по одному. А поки ви думаєте, йти чи не йти, ми пішли... працювати. Ну, є стріляти точно. О, так. Колос, я забув. Та я пішов і бурить. Да, ми... Що, вийдеш із того? Пару слов хочу. Ну, бекстейдж точно вийшло. Бекстейдж, типа, самого матеріалу там секунд на 20, типа, знаєте?